Латвія ніколи не визнає анексію Криму і завжди буде підтримувати Україну. Про це сказав президент країни Раймондос Вейоніс на переговорах з українським колегою Петром Порошенком. Латвійський лідер з офіційним візитом у Києві вперше. У ці хвилини президенти зустрічаються з пресою. А ввечері Вейоніс візьме участь у роботі круглого столу «Солідарність Латвії з Україною на її євроінтеграційному шляху». Його проводитимуть у Кабміні.